Слава Богу, дорога церква. Бог дарує нам спекотні дні останні дні червня. І хтось колись сказав, якби на небі був би краник, то люди б його скрутили б. Люди в селі б хотіли погоду висушити сіно, люди в місті хотіли б тіньок. Але Бог посилає все вчасно. Є така цікава історія, притча, точніше, як два чоловіки посадили дерево. Один чоловік казав: «Господи, ти знаєш, як його зростить, благослови». Інший чоловік сказав: «Господи, я посадив, потрібен дощ». Бог послав дощ. Потім каже: «Господи, був дощик, а потрібно сонечко, щоб воно краще росло». Потім знову дощик, а тепер вітерець. І знаєте, що дерево, притча говорить так, що дерево, яке було посаджено і довірено Богові, воно виросло набагато краще, а те засохло. Тому ми часто люди отак якось уявляємо своє життя, що воно мало бути так і так і так. Але у Бога для кожного з нас є свій сценарій. Брат говорив нам притчу про 5 мудрих і 5 нерозумних дів. Одного разу мені приснився сон. Не скажу, чи відкриття, чи не відкриття, але мені приснилась вода. Бутилка води приснилась. І я чую запитання: що це таке? Я відповідаю: це вода. Сам собі відповідаю: це вода. І я питаю себе: наскільки тобі її хватить? Я зрозумів, що на один раз попить. І ви знаєте, що так часто в житті своєму ми говоримо, що Біблія – це життя, що життя з Богом набагато краще, що ми маємо запасатися. Але як сьогодні брат говорив, що запас. Добре знати, що вода є в холодильнику, але коли у вас в хаті живе 5, 10 і однієї бутилки мало, хоча вода – це добре. Тому запас він потрібен. Хай Господь всіх нас благословить. Отже, почнемо зі знайомства. Мене звати Віктор. Я приїхав до вас в гості з України, з тої землі, з якої ви дехто. І так Бог дозволив мені сьогодні стояти перед вами, і я хочу розказати коротеньке свідчення. Я народився в християнській сім'ї, і коли мені виповнилось 19 років, знаєте, як то всі хлопці, думав, що в церкву ходять тільки старші люди. Старші люди, яким треба Бог, а молодим людям від життя треба брати все по максимуму. І так сталося, коли я покаявся, втомився від гріховного життя, я помолився і сказав: «Господи, я хочу тобі служити, от я хочу потрудитися для тебе». І тільки я так помолився, в неділю читають запрошення на місіонерську школу. Я собі подумав: ну справді, чому б не піти? Ні однієї книги в своєму житті я не прочитав про місіонерство. І сталося так, що я пішов навчатися. Пішов навчатися і думав собі, що повчусь, я може там 3 місяці, піду на тиждень на місію і далі буду займатися своїми справами. Життям, робота, ну і так далі. І так сталося, що я їхав туди, в те село, куди мене направили після навчання, на два тижні я десь їхав. І так сталося, що моє життя в тій місцевості, де я був, я там прожив 10 років на місіонерській станції. Ми приїхали в село, де немає не однієї віруючої людини, була одна сестра. Ніс я працю в Рівненській області, ви знаєте, да, що там дуже багато віруючих. Рівненська область, Корецький район. Там налічується біля 45 населених пунктів, і якщо взяти по кількості протестантів, то, можливо, їх 250 і назбирається, з нереєстрованими, з баптистами. Є село, де 2000 людей, і нема не однієї душі віруючої. І ви знаєте, я поставив собі за ціль своєю командою молитися про те, щоб Бог посилав працівників, щоб працювати в тому селі. Пізніше ми проводили дитячі табори, підліткове, побудували дім молитви, відкрили ще кілька станцій по тих селах, де немає віруючих людей. Ну і стояло питання, як всіх молодих людей одружуватися. Мені було 30, я чув таку історію, яка ходить по церквах, що якщо ти до 25 не одружився, то тобі роблять вирок, що це кінець, тебе треба женити. Не знаю, чи ви чули таке. Ну, але я розвінчав це, я одружився в 30 років. Зараз мені 32, 2 роки, 22 червня, було, як я одружений. Бог дарував мені дівчинку, нам з дружиною, і ми чекаємо на другу дівчинку.
І так сталося, що коли я мав одружуватися, я лишив своє служіння, моя дружина з Рівного, і ми так вирішили, що ми переїдемо в Рівне. Брати від місії «Добрий самарянин» запропонували мені очолити місіонерський відділ. Вони сказали так, що ти довший час був на місії, працював, і ти розумієш, це все ти розумієш, тому ми хочемо, щоб ти очолив цей відділ. І тому зараз я живу на Україні, працюю з місіонерами, проповідуємо Євангелія. Отак склалось моє життя. Звісно, 10 років в 5 хвилин не вмістити, але разом з тим я б хотів би поділитися з вами Божим Словом. Сьогодні ви всі читаєте вірш дня, у вас там на екранах написано «Мені допомога від Господа, що вчинив небо й землю». Перший вірш говорить так: «Свої очі я зводжу на гори, звідки прийде мені допомога?» Одного разу один пастор запросив мене в ліс по гриби. І я заблудився. Я ліс не знав. І заблудився. І знаєте, що саме? Я зрозумів, щоб кликати на допомогу, то треба сміливість, треба смиритися трошки. А я такий здоровий, пішов в ліс і буду гукати, а може він там, де в корчах, гриби бере. І я ходив по тому лісі, година, дві, де вже гриби не збираєш. Які ж ті гриби? Сестри приходять з кошолками, а я порожня. Чого? Бо я шукав вихід. Але разом з тим я почав гукати на допомогу. І я зрозумів, що часто Бог нас посилає в такі, здавалося б, непрості ситуації, щоб ми з ним зблизилися, щоб ми гукали до нього, щоб ми нуждалися в ньому. Пам'ятаєте історію, коли Ісус каже до учнів: «Пливіть на інший берег, поки я відпущу народ». І коли учні пливли, то Христос пішов по воді. І вони злякалися. І вони кричали: «Мара, привид!» І Петро каже: «Якщо це, Господи, ти, то дозволь, я піду до тебе». І коли Петро вийшов до нього на зустріч, він побачив ці хвилі, почав топитися, Христос подав йому руку. І після того, коли вони ввійшли в човен, то вони сказали: «Це справді Син Божий». Знаєте, що наш Бог, він є багатогранний Бог, він суверенний Бог. І кожного з нас в своєму житті ми бачимо Бога з якоїсь іншої сторони. Ви бачили Бога, який відповідає на молитви. Ви бачили Бога, який говорить через сни. Ми знаємо Бога, який зціляє. Знаємо Бога, який відповідає. Знаємо Бога, який нас засуджує з любов'ю, щоб ми покаялись. І тому часто випробування в нашому житті – це є свідчення того, щоб ми стали ближче до Нього. Одного разу, коли я був на служінні, я захотів легкого життя. Я місіонер, і мені хочеться легкого життя. Знаєте, коли ти казав один чоловік, що ти бабушок возиш більше, ніж їх молодості возили. На зібрання, молодь возиш, служиш їм, постійно переживаєш, що дати їсти людям, де переночувати. І от я якось так, знаєте, хотів легкого життя. І я почав писати, що таке легке життя. Я думаю, що це хороша кредитна історія, правда? Це є хороше життя. Стабільна робота. От я для себе зробив такий список, і я почав писати. Потім я почав писати здоров'я друзів, рідних, мир в сім'ї, слухняні діти. Тобто кожного з вас є своє розуміння легкого життя. І я почав думати в колонку, що таке нелегке життя, що таке нестерпне життя. Хвороби, зради, випробування, нестача грошей, і так далі. Я думаю, що цей список можна продовжувати. І потім я собі подумав, а кого з Божих людей, от з тих, хто написано в Біблії, з мужів віри, кого б я міг би помістити в список легкого життя? От всі ми проповідуємо про те, що потрібно бути схожими на Павла, що Павло там не радився з тілом кров'ю, що Ісус Христос не мав де голови прихилити, що апостоли служили до останнього, вони посвятили своє життя Богові. І я себе питаю, отак собі роздумую: Господи, а хто з цих людей прожив легке життя? От з мужів віри, хто прожив легке життя? Може, Павло, якого били, гонили, виволокли за місто мертвого? Та ні. Може, Ісус? Та ні, не мав де голови прихилити. Люди не поважали. Люди, можливо, деякі не приймали його. Може, це Варнава? Може, Петро? Ні, ніхто. І знаєте, в чому заключається такий наш християнський парадокс? Що ми з вами так часто боремося за легке життя,
що коли Бог посилає випробування, то ми думаємо, що ми щось не так робимо. Але насправді випробування – то є невід'ємна частина християнського життя. Ви знаєте, якби Бог давав нам все зразу так, як ми хочемо, ми б ніколи б не були тими людьми, якими є сьогодні. Ми б не сострадали ближнім. Ми б не знали, як ділитися, коли б я не терпів би великої скорботи. Коли до вас в церкву приїжджають нові люди з України, з Росії, і ви їм хочете допомогти. Чого? Ви співчуваєте, бо щось схоже ви пройшли, ви щось схоже ви переживали, коли було все чуже, коли вам хотілося допомоги, а інші навпаки кажуть, мені було важко, хай спробує, хай попробує поробити, хай знає, як це Америка. І ви знаєте, що Бог вчить нас співчувати одне одному. Я хочу, дорога церква, з вами поділитися однією історією, яку ви всі знаєте. Це записано Друга книга царів, 4 розділ. І з вашого дозволу я прочитаю, а ми вислухаємо, і я хочу поділитися деякими думками. Друга книга царів, 4 розділ, з першого тексту і нижче. А одна з жінок пророчих синів кликала до Єлисея, говорячи, «Помер раб твій, мій чоловік. А ти знаєш, що раб твій боявся Господа, а позичальник прийшов ось, щоб забрати собі двоє дітей моїх за рабів». І сказав до неї Єлисей, що зроблю тобі? Розкажи мені, що є в тебе в домі. А та відказала, нічого нема в домі твоєї невільниці, є тільки горня оливи. А він сказав, іди позич собі на стороні посуд від усіх сусідок твоїх. Посуд порожній, не бери мало. І війдеш і замкнеш двері за собою та за синами своїми, і поналиваєш усі ті посудини, а повні повідставляй. І пішла вона від нього, і замкнула двері за собою та за синами своїми. Вони подавали їй посуд, а вона наливала. І сталося, коли понаповнювався посуд, понаповнювано посуд, то сказала вона до сина свого, «Подай мені ще посуду». А він відказав їй, «Нема вже посуду». І спинилась олива. І вона прийшла і донесла Божому чоловікові, і він сказав, «Іди, продай ту оливу, та й заплати своєму позичальникові, а ти та сини твої будете жити на позостале». А одна з жінок. Знаєте, Біблія навіть нам не згадує ім'я цієї жінки, просто одна з жінок. Ми знаємо цю історію про те, як жінка мала потребу. Куди вона прийшла? Вона прийшла до Божого чоловіка. Хтось сказав колись, не знаю, наскільки ця думка правильна, що хоч чоловік був і Божий, але погано розпоряджався фінансами, можливо, що він загнав сім'ю в борги. Хтось каже, можливо, якась була хвороба. Ми цього з вами не знаємо. Ви знаєте, ми багато чого з вами не знаємо. Нам дуже легко роздумувати про чиє життя. Один чоловік каже, якби це був би мій син, да, я би його нагнав би. Каже, якби це був би твій син, я б його теж нагнав, бо це мій. Знаєте, що часто нам дуже легко роздумувати про чиєсь життя. Що мені сподобалося в цій жінці, вона прийшла до Божого чоловіка, вона не закрилася. Що її спонукувало прийти? Чому ми цю історію з вами сьогодні читаємо? Тому що сталося чудо. Біблія не пише просто так, щоб писати якісь історії, які не стосуються. Біблія нам описує чудо, яке сталося. Через що воно сталося? Через те, що в жінки була потреба. В неї було випробування. Ви знаєте, одного разу, коли я читав Біблію, будучи дитиною, я читаю про життя Йосипа. Можливо, в такій сині, знаєте, дитячій Біблії, там описано коротко, така з малюнками була. Але я почав читати таку вже дорослу Біблію, і я читаю про Йосипа, якого продали. Я закрив Біблію і ходжу і думаю, це продали в рабство, це, мабуть, жити не буде, помре. Ну, мені цікаво стало, я відкрив і читаю далі. Я читаю про те, що потім він потрапив в дом Потіфара, його життя наладжується, він стає головним в тому домі, але потім так стається, що він знову в в'язниці. Я закрив Біблію і думаю, ну, мабуть, це кінець. Мабуть, життя Йосипа закінчено. Ні, коли я читаю далі, в кінці я бачу, як все прекрасно вийшло. Але ви знаєте, коли я подивлюся на чиєсь з вас, на чиєсь життя, отак в конкретний період життя, і я кажу,
о, тобі дуже легко живеться, а тобі дуже важко живеться. Але ви знаєте, в чому краса життя християнина, що життя завжди продовжується. Коли ми дивимося на життя Йосипа в в'язниці, він зек. Він не має свободи, значить він щось не так робить. Коли ми дивимося, коли він стає прем'єр-міністром, другий після фараона, ми розуміємо весь Божий план і красу Божого визволення. Але щоб Йосипові здійснити цей план, потрібно було прожити таке непросте життя. Часто всі наші сили і намагання про те, щоб Бог змінив ситуацію, але як ми часто чуємо, проповідники говорять, що Бог хоче змінити нас в ситуації. Ми були б ватяні, ми були б як в парнику, коли б все було б так дуже добре, так, якби ми хотіли. Ви розумієте, якби Бог давав би все те, що ми просимо, ми б не були б такі, як ми є сьогодні. Але завдяки тим випробуванням, які дає Бог, ми можемо свідчити про чудеса. Я читав ваш буклет церковний, і там написано, якщо ти можеш щось розказати про те, який Бог, ти можеш написати на електронний адрес. Це прекрасно. Чому? Тому що ти це пройшов, і ти можеш це свідчити. Але якби в нас був би кейс з грошима, і ми кожного дня брали б звідти гроші, і казали, Бог мене благословляє. Чи був би я б таким? Чи був би я б вірним Богові? Думаю, ні. І ви знаєте, що ця жінка прийшла до Божого чоловіка. Як часто ми йдемо за порадою до Божих людей? Я чув, коли старші люди, знаєте, як вони казали, якщо Бог дозволить, там, поїдете в Костопіль? Ну, скільки там від мого села? 18 кілометрів. І вони казали, якщо Бог дозволить, то поїду. Мамо, а ми поїдемо туди і туди? Ну, якщо Бог дозволить. Знаєте, так люди старші колись говорили. Як зараз ми говоримо, якщо ти сьогодні в Сіетлі, і тобі скажуть їхати по роботі в Чикаго, ти скажеш, добре, я буду. Якщо ти сьогодні в Сіетлі, а тобі там треба поїхати в Кент, ти кажеш, добре, я поїду. Коли завтра, кажуть, буде найбільша спека. Одного разу у нас в селі була дуже велика спека, взагалі по Україні, і люди молилися за дощ. І коли ми помолилися за дощ, вийшли, браття дістали телефони і кажуть, ще не буде дощу. Ну все, ну. Коли вам болить голова, що ви робите? Ви дзвоните до фармацевта свого знайомого. Я не знаю, як в Америці працює ця система, але у нас в Україні десь там якась тітка казала іншій тітці, що її сестра боліла, їй помогло, то й ти бери. Отак воно в нас працює. Або, до прикладу, вам треба срочно закрити питання фінансів. Що ви робите? Стаєте на коліна, закриваєте за собою двері, молитесь, Господи, дай ці фінанси, бо мені потрібно потрібних людей. Можливо, ви так. Я беру телефон, починаю гортати і думаю, де я можу позичити грошей? Ви знаєте, ми живемо в такий час, коли нашим дітям щось болить, якась хвороба, як часто ми беремо, кладемо руки на них і молимося? Нам буває краще взяти, прочитати в дитини вавочка десь там на нозі. Що то значить? Що ж то треба робити? Знаєте, ми люди, ми живемо в такий час, коли ми більше свою надію робимо на речі, на матеріальне, ніж на Бога. Чому жінка прийшла за порадою до Божого чоловіка? Можливо, їй не дали другий кредит, щоб перекрити той. Можливо, в неї була безвихідь, але її чоловік був Божий чоловік, і він навчив її, куди звертатися. І першу думку, яку я хочу для вас залишити, дорога церква, що б не було в вашому житті. Наш Бог, він є альфа і омега. Він є початок і кінець. Він Бог великих речей, і він Бог маленьких речей. І якщо ви подумаєте, що Богові все одно, на якій роботі я роблю, скільки я заробляю, можливо, я Бога не буду тривожити по таких питаннях, Богові подобається, коли ми кличемо Його на допомогу. Нехай Господь нас благословить у всіх наших проблемах і нуждах іти до Бога. Знайте, що якщо є випробування, то це не для того, щоб зламати нас або якось приглушити нашу віру. Навпаки, Бог хоче явити чудо. Перед великим чудом є непроста предісторія. Коли Господь робить чудо, наповняє ті порожні, точніше, ті водоноси, які носили і не стало вина в Кані Галілейській, то що потрібно було для цього чуда? Щоб не було вина того. Щоб було нове вино, потрібно, щоб не було того.
Щоб ми побачили Боже чудо, часто Бог лишає нас всього. Для того, щоб ми сказали: Господи, я хочу, щоб ти мені допоміг. Що далі робить ця жінка? Каже Єлисей: що я зроблю тобі? Розкажи мені, що є в тебе в домі. Я як проповідник, знаєте, я читаю в цих словах, ну, таку, ніби контекст. Що є в тебе в домі? Як багато людей, брати і сестри, вони кажуть: помоліться за мій екзамен. От в нас, в Україні, ми часто проводили табори. Передивилась всі сезони якогось серіала, ціле літо, на роботі не робила, чи не робив, але помоліться за мій екзамен. Ні одного поста за своє життя. Помоліться, щоб я вийшла заміж. Або, ну, це, мабуть, сміливі люди говорять. Але ви знаєте, що часто люди, вони хочуть щось отримати від Бога, але чи вони готові це зробити? Як, що є в тебе в домі? Ми можемо, знаєте, гарно славити Бога і казати: на прославленні, Боже, я славлю тебе, я дякую тобі. Але елементарно я не подякував дружині за гарний сніданок. Біблія нас вчить: якщо ти кажеш, що ти любиш Бога, але недолюблюєш свого брата, то ти неправдомовець. І я розумію, якщо я не навчився дякувати або жити нормально з ближніми людьми, бо моя духовність вимірюється в чому? У недуховних речах. Хіба сказати дякую, чи притримати двері, чи коли тебе дратують, промовчати, хіба це духовно? Але в цьому визначається наша духовність, в недуховних речах. Тому, до чого я веду, що жінка, Єлисей питає, що є в тебе в домі? Я думаю, коли ми йдемо до Бога, щось просимо, шукаємо поради, ми маємо бути готовими. І запитати справді, бути чесними, чи в мене в домі є молитва? Чи я відкриваю Біблію по буднях? Якщо мені скрутно, чи я шукаю Бога? Ви знаєте, з кожним днем ситуація у людей, вона усугубляється. Люди стають самодостатні, і їм Бог не потрібен. Людям легше спитати в Google. Один тато моєї знайомої, яка була зі мною на місії, в них було 10 дітей приблизно. І йому потрібно було кормити сім'ю. І йому сказали: змуруй піч. Знаєте, як ми зараз робимо, муруємо піч? Ми беремо схеми в інтернеті і муруємо. А він цього не мав. Він зняв шапку і каже: Господи, ти знаєш, що мені треба? Господи, допоможи мені. І каже: і так Бог благословляв мого тата. І так ми жили. Оце була віра. Оце була надія на Бога. Тому що через випробування приходить Бог в наше життя. Нічого нема в домі твоєї невільниці, є тільки горня оливи. І він сказав: іди позич собі на стороні посуд від усіх сусідок твоїх, посуд порожній, не бери мало. Розумієте, досить дивна ситуація, коли ти боржниця, і всі сусіди знають, що Сара, як її там звали, не знаю, вона винна. Для хазяйок віддати посуду, це, мабуть, як чоловікові позичить машину. Ну, не просто. І я думаю, якщо ви знаєте, що ваша сусідка в кредиті, і приходять кредитори, і хочуть забрати її синів, і вона приходить і каже: дай мені каструль, то яке перше питання закрадається? Що вона хоче продати, що щось з нею не так. Але що робить ця жінка? Вона могла б сказати: Єлисей, ти такі дивні речі просиш, при чому тут горня оливи до того посуду? Але що робить ця жінка? Вона все робить так, як їй говорить Єлисей. В чому заключається, знаєте, суть, що ми часто хочемо отримати слово від Бога, якщо воно нам вигідне. От якщо воно мені підходить, я це зроблю, якщо ні, не зроблю. Ви можете уявити ситуацію, іде ця жінка з каструлями, не знаю, з глиняним посудом, мабуть, на той час, і люди питають неї: куди ти це несеш? А вона каже: мені Бог сказав, Бог наповнить. Ви розумієте, як часто люди сміються з нас, вони кажуть: а, ви до весілля не зустрічаєтесь, нічого собі не дозволяєте, молоді люди, та ви якісь дивні, а що вам не можна пити і курити, а що ви вірні і ви читаєте цю Біблію? Часто світ, він сміється з нашої віри. Чому? Тому що це не вміщається їй в голову. Але якщо ми хочемо отримати благословення від Бога, ми маємо жити по Слову Божому. Хоч це часто люди не розуміють. І я думаю, люди не розуміли цієї жінки. Чому люди, сусіди, позичили посуд їй? Як ви думаєте? Тому що вона мала хороші відносини. От ви колись задумувались, що
благословіння цієї жінки залежало від кількості посуду сусідів. Тобто благословіння цієї жінки залежить від того, скільки посуду дадуть сусіди. Від того, що вона жила нормально з ними, від того, що вона була людиною, їй позичали посуд. І чим більше, і чим краще відносини, тим більше позичали, чим більше позичили, тим більше наповнили. Ви знаєте, до чого я веду, що часто люди отак живуть. Я зроблю тобі хорошу справу, бо ти колись мені допоможеш. Я тебе благословлю фінансово, бо ти колись мені щось допоможеш. Але ця жінка ніколи не могла подумати, що від її нормального життя, поведінки буде залежати її благословіння. Як часто в нашому житті, брати і сестри, ми робимо добрі справи, жертвуємо, робимо добро. І скільки разів Бог з іншої сторони до нас повертав благословіння. І ми інколи навіть не думаємо, де логіка цих сусідів і її наповнене оливи. Але Бог її благословив. Знаєте, дорогі друзі, що прийде час, і Бог спитає за прожите нами життя. Одного разу, коли я виходив в одну церкву на зібрання, на проповідь, я побачив кафедру, біля якої витерта підлога. Просто витерте, ну, човник. І я зрозумів, що як багато слова проповідується в церкві. Як багато люди чують в цій церкві. Як багато молитов було звершено з цієї кафедри. І я подумав собі, якби можна було це слово, але подарувати людям, які ні разу не чули в тому районі, де я працюю. От просто взяти його і скинути з неба, щоб люди почули його. Скільки переміненого життя було б. Коли ми приходимо в будинки, ти дивишся, коти бігають. Коли дивишся п'янство, ругань, і ти розумієш, людям не вистачає цієї книги, яка змінить їхнє життя. І я зрозумів, що Бог хоче, щоб ми з вами проповідували Євангелія. Щоб ми з вами свідчили людям, які не знають про Ісуса Христа. Хтось з одних людей сказав так, нема змісту, те, що ви робите сьогодні, через тисячі років не буде мати змісту. Наш одяг, він стане старий. Наші машини стануть старшого року, якщо сьогодні вони самого нового року. Але матиме зміст лише те, хто в аду, а хто в раю. Оце найважливіше питання, архіважливе в нашому житті. Прийняти Ісуса Христа як свого Спасителя. І якщо Господь спас мене, то чи я можу мовчати? Чи я можу мовчати про те, що Бог добрий до цих людей? І коли ця жінка, знаєте, що каже Єлисей до неї? І війдеш, і замкнеш двері за собою та за синами своїми. Жінка могла сказати так, Єлисей, ти духовний, ходи ти будеш наливати, а я буду подавати. Нащо нам ті хлопчаки? Ну, нащо вони нам? Ну, ви бачили, що Єлисей не каже, я піду з тобою, я це чудо зроблю, а ти будеш подавати. Але він каже, що підеш ти і твої сини, і закриєте двері. Одна мама сказала мені в Америці так, що коли вона жила на Україні, вона дуже хотіла фруктів. Вони їй снилися, ті фрукти. От просто, каже, снилися, я для себе зробила рішення. Коли я стану жити багатше, коли Бог мене благословить, я буду дітям купляти все. І знаєте, так сталося, що, каже, я коли почала купувати все дітям, діти почали носами крутити. Знаєте, як кажуть, та ми колись в школу пішки ходили, а ви 2 кілометри не можете пройти до церкви. Ну, отак ми якось, що ми часто порівнюємо себе. Але вона каже, я зрозуміла, що діти, вони не оцінюють. Знаєте, чому Єлисей захотів, щоб ця жінка, вона наливала з синами? Щоб вони побачили ціну їхнього визволення. Якою ціною було це дано? Хто подарував їм цю свободу? Як багато старших людей, вони знають ціну свободи. Сивих, яких пройшли життя. Але багато молодих людей, дівчаток, хлопчиків, вони цього не знають. Як багато разів тато і мама плаче, бо не знають, за що заплатити, як далі продлити рент, як справитись з роботою, з боргами і так далі, а діти навіть цього не знають. І ви знаєте, я для себе хочу лишити для вас думку, що будь-які проблеми в сім'ї ми маємо вирішувати сім'єю. І знаєте, що робить? Вони наливають. І я уявляю цю картину, коли вони наливають, ця олива, вони її відставляють, цей запах оливи наповнює дім. Велике чудо з маленького горнятка оливи. І просто не закінчується. До того моменту, коли
каже, давай ще, а син каже, вже немає, вже все. І що робить жінка? Що вона могла зробити? Вона могла б продати. Продати, роздати, нарешту жити. Але що вона робить? Вона йде до Божого чоловіка. Ну, логічно, хто тобі дав оливу? Єлисей чи Бог? Бог. Знаєте, часто кажуть, ну мені, я сам заробив. Що я маю там звітувати? Що я маю жертвувати в церкві? Що я должен? Це я заробив. Але ви знаєте, жінка зрозуміла, що їй Бог дав. Але вона йде до того самого чоловіка, який дав їй це відкриття, дав слово, і вона йде. Я бачив цій жінці слухняність. Коли їй було погано, куди вона йшла? Вона йшла до Божого чоловіка. Коли в неї повна горниця була наставлених мисок з оливою, здавалося, продавай все, забудь. Ні, вона йде до Єлисея і каже, так, все я зробила. Дивіться, що вона говорить. І вона прийшла і донесла Божому чоловіку, і він сказав, іди, продай ту оливу та й заплати своєму позичальникові. А ти та сини твої будете жити на позостале. Хорошу історію Бог в Біблії для нас залишив. Коли нам добре, брати і сестри, молімося, дякуємо Богові, ділімося тим, що в нас є, набуваємо собі друзів, бо прийде час, і та позичена посуда, вона може врятувати наше життя. І коли нам добре, і коли нам погано, просто шукати Бога, йти до Божих людей, шукати Слово від Господа. Нехай Господь нас всіх рясно благословить, щоб ми справді шукали Бога на всякому місці. Ви знаєте, що життя на землі, воно досить коротке. Ми це розуміємо з вами, що прийде час, і нас з вами не буде. Ми лише маленька система тут на землі. Знаєте, коли ви дивитесь великий годинник із шестернями, механічний, це просто кожен механізм виконує свою функцію. І одного разу я зрозумів, що я лише маленький винтик у Божому царстві. Прийде час, і мене не стане. Я помру, після мене лишаться діти, але Божа справа, вона продовжиться. І те, що я зроблю тут на землі, воно все тимчасове. Сьогодні я для себе щось куплю, придбаю, воно пройде, воно забудеться. Але все, що я зроблю для Господа, воно вічне. Все, що ти працюєш для Бога, чи доброю справою, чи проповіддю, чи словом, воно все залишається у Бога. Прийде час, і Бог благословить. Я одного разу чув таку історію, як один чоловік, відомий чоловік, християнин, залишав автографи людям. І один молодий чоловік підійшов до цього старшого, до відомого, і каже, я хочу бути таким, як ви. Я хочу бути таким великим, як ви. І він каже до нього, щоб бути таким, як я, потрібно пройти той шлях, який пройшов я. Чи ти готовий заплатити таку ціну? І ми часто бачимо успіх чиїхось людей і хочемо бути на них схожими. Але чи вартує воно того? Але чи ми готові платити таку ціну? І цей чоловік каже, я кожного дня, день у день роблю те, що я роблю. Я не розраховую на щось велике. Ви знаєте, коли ти на місії проповідуєш, буває, прийде дві людини, три людини. І я міг би сказати, о, я хочу проповідувати тисячам людей. Я не буду проповідувати на місії трьом. Я хочу їхати в Вашингтон і там проповідувати великі церкви. Але якби я так мислив, такого б ніколи не було. Тому що, коли ми день у день служимо Богові і молимося, Господи, використай мене, я хочу бути корисним для Тебе, то прийде той час, який Бог потужно буде нас вживати. Тому нехай Бог всіх нас благословить. Всяке випробування, яке Бог посилає в нашому житті, воно для того, щоб нас загартувати і явити великі чудеса.